Привіт усім! І знову п'ятниця, і знову ми в гостях. Привіт, Катерино! Привіт, Оксанко! Як справи? Дуже добре, рада вас бачити у себе вдома. Ми теж раді і дякуємо за запрошення до себе в гості. Ласкаво просимо. Дякуємо! Розпочинаємо з самого-самого початку. Хто ти і звідки ти? Я українка, по-перше, найголовніше. Я з мальовничого маленького міста, яке знаходиться на річці Псел, місто Суми. Це 24 червня по старому календарю 1655 року. Герасим Кондратів, отаман козацький, з козаками поселяє клопотання московському цирку. Через два дні, 26 червня, приходить дозвіл на те, що можна будувати фортецю. І вже заснування нашого міста це не просто, знаєте, з'явилося на пустому місці. Вже були поселення до цього моменту, але безперервного не існувало. І Суми також мають свою легенду. Це три сумки. І за оповіддю, що козаки на березі Псла знайшли три сумки, мисливські сумки, набиті золотом. Піднесли Герасиму Кондратьєву, і він сказав, тут я і засную це місто на ці гроші. Але логічні питання постають. Немає писемних джерел, немає цих сумок, немає цих грошей. Але якщо навіть немає цього, є логічне запитання, бо чому в мисливських сумках золото, а не дичина? Чому ці мисливські сумки взагалі були на березі Псла? Да, тому що це місце було не дуже заселене. Так, тут були люди, були торгівельні шляхи, але не було заселене. І по-друге, міста так не засновуються. Вони не засновуються, що є лише гроші. Треба розповідати про легенду, треба розповідати, але спростовувати так само, що це лише легенда. Є легенда, що козаки сумували і вирішили написати листа цариці Катерині ІІ. І написали: «Цариці, сумно нам, воюємо ми, жіночого тепла не вистачає». От вона прислухалася, надіслала там 300 відбірних красавиць, і з того часу сумчанки славляться своєю красою. Є інша, що козак засумував. У нього була сумка, і там в нього були чи золото, грамоти, що навіть там чи Хмельницькому, чи царю треба було відвести. І на крутому березі Псла він посковзнувся, сумка впала туди, все, гроші пропали, грамоти пропали, козак засумував. Ну, від Суми, тому що засумував. Нескорені міста України – Суми. Молоде місто з козацьким характером. Резиденція перших українських промисловців і меценатів. Край партизанської слави. Місто, яке прогнало загарбників. Бо з ворогами у Сумах розмова коротка. Суми вистояли. Суми нескорені. І за традицією, давай почнемо з твого коріння. Що ти знаєш про своїх дідусів, бабусь, прадідусів, прабабусь? Є якась інформація? Почнемо спочатку. Бабусі, дідусі, я їх погано знаю, тому що вони померли, коли ще була маленькою. Я пізня дитина у своїх батьків. Мама мене народила, по тодішнім міркам. Зараз це вже не пізні діти. У 33 роки мене мама народила, папі було 38. Тоді вважалось, ще мамі казали старорідня. А зараз це якраз найкращий вік. І, на жаль,
Мамині батьки померли, коли мені було 3,5 роки. Але на диво я їх пам'ятаю. Я пам'ятаю, як мене мама влітку возила до них. Дуже добре пам'ятаю бабусю, її піч, яка була в неї, помню. Залазили ми на піч, і вона залізла. Я була маленька, і вона каже, ну йди до мене. А я не можу, і вона сміється за мене. А я плачу, плачу. Не знаю, скільки мені років було. Можливо, 2 або 3. І це такі спогади, якісь такі епізодичні спогади про бабусю. Вона працювала в дитячому садочку завідуючою. Дуже любила її я, хоча була маленька, малий період з нею пробула. Вони жили в Чернігівській області. Мама моя з Чернігівської області, Боротнянського району. І дідуся, на жаль, не пам'ятаю. Він був трактористом. Знаєш, так, ким він був? Трактористом, так? Він був трактористом. Тоді в них в колгоспі було багато тракторів. Було це перспективно тоді на той час дуже. І, ну, не дуже його пам'ятаю. І вони померли один за одним. Бабуся померла у січні, а в лютому він помер. І, як казали тоді в народі, від туги помер за бабусею. Ну, так було з маминими татові. Дідуся я також не знаю. Він помер дуже рано від інфаркту, ще до того, як мої батьки одружилися. А бабуся, вона медсестра. Вони з Сум, татові батьки, і тато мій з Сум. Бабусю пам'ятаю, часто була з нею, і також вона відвела мене у перший клас. Зі своєї дачі вона мені принесла великі-великі такі піони і яблука, пам'ятаю, осінній налив. Ну і все, це був останній подарунок від бабусі, на жаль, більше є. І вона померла потім. І так, я не дуже знаю про своїх батьків. Так, тато розповідав багато чого так, але подробиці таких не пам'ятаю дуже. Батьки твої? Батьки, як я вже сказала, мама моя з Чернігівської області, Борзнянський район. Мама моя все життя присвятила освіті. Вона спочатку закінчила училище дошкільної освіти. Пропрацювала десь 10-15 років у дитячому садочку. І паралельно вона закінчила Ніжинський педагогічний інститут. І потім вона працювала, все життя її було в освіті. Вона, правда, закінчила факультет російська мова і література, але жодного дня не працювала з російською мовою. Так в неї кар'єра росла, вона йшла, була інспектором по дитячим садочкам, потім вона була в адміністративних посадах, була спеціалістом в управлінні сім'ї та молоді. Ну, завжди такі в неї були. Йшла, посади, і завжди вона була відмінник освіти також, і в неї є нагорода, вона відмінник освіти. Тато мій, він все ж своє життя присвятив, він дуже любив автомобілі. Він їх обожнював, він міг їх розібрати і зібрати з закритими очима. Закінчив він технікум по, не пам'ятаю точно, яка спеціальність, щось з автомобілями пов'язано. Автомеханіка, щось таке. І також в нього пішла кар'єра. На той час він був, їх двоє було синів у сім'ї, він був найстарший. І тому все лягало на його плечі. Найстарший завжди, все на тобі. Ти за все відповідаєш, ти всім допомагаєш, тому в нього не було часу навчатися в вищому закладі, треба було працювати. Але так як він старався, то він завдяки своїй старанності займав також посади високі, працював спочатку в місті Суми завод електронних мікроскопів, інженер по техніці безпеки. А потім він довгий час працював в Тюменській області. В Тюменській області на нафтогазовому товаристві, також інженер по якимось там добуванням цим. І тому я тата бачила рідко. Тому що він майже весь час був там, на півночі.
Але коли він приїжджав до нас, для мене це було свято. По-перше, тато приїжджає, а по-друге, він завжди привозив такі подарунки, яких у нас не було тоді. Був дефіцит, там було все, а в нас, тим паче, там Нафтогазове товариство, там було все. Я дуже пам'ятаю, мені так запам'яталося, мені привіз великий пакунок подарунків, солодощів, і там оці маршмеллоу. Ми взагалі не знали, що це таке і як його їсти. Що... Суси оці, от такі солодощі, які зараз наші діти за копійки купляють. А тоді було тоді, 80-ті роки, в нас не було. Ми вже не знали. І ми так дружно жили. Я пам'ятаю, мене мама відводила в садочок, і я оце несу цей весь пакунок, щоб роздати дітям. Не те, що оце моє. Ні, ми роздавали, ми ділилися, і було цікаво. І ще в мене подруга була в садочку, в неї мама була повар на кораблі. Тобто також вона плавала далеко. І також привозила вона різні. І оце ми з нею вдвох такі круті дівчата, але ми все всім приносили, з усіма ділилися. Чи знаєш історію, як твої батьки познайомилися? Ой, це така цікава історія. Мама їхала на роботу в тролейбусі чи в автобусі, і тато її просто побачив. А тато в мене такий, якщо він щось захотів, то він захотів. Каже, дивись, яка жіночка така цікава, така красива. Ну і почав за нею йти. Вийшов з автобусу і пішов за нею. Мама каже, я думала, якийсь бандит за мною йде. Я злякалася. І він так настирно декілька днів, деякий час за нею ходив, доки він не... Все, досить. Не насмілився. І так вони познайомились, потім одружились, і також в них... Одружились, весілля в них не було великого. Так, одружуємося і по роботам. Кожен на свою роботу. Такі ділові люди. І так настирно тато з нею познайомився. Якою є за характером твоя мама і який за характером є тато? Мама моя, вона... не, я скажу, характер викладача. От це в неї освіта, в неї, хоча вона викладачем не працювала, вона працювала в садочку вихователем. Але от це дисципліна, повинно бути так, а не інакше. Неможливо щось зробити, щоб мама не знала. Це мені подобалась ця риса, коли я була маленька. Вона мене виховала таким чином, і я завжди мама. Мені достатньо було її погляду, щоб зрозуміти, в якому настрої моя мама. І коли, пам'ятаю, приходимо в гості, там пригощають, бери цукерку, я першим ділом дивлюсь на маму, чи можна, на її очі. Ні, не дивись на маму, бери. І вона добра, дуже добра, віддасть останнє, що в неї є, але вона любить порядок. І ну, такий от викладацький такий в неї характер. Контролювати тато, все, триматися в своїх так, руках. Так, так. І треба робити контролювати. Так, як вони вважають за потрібне. Не дай Бог, мама не знає, що ти зробила. Це як ти? Але це, мені це подобалось в дитинстві, мене це виховало. Тато навпаки, він дуже добрий. Але зі мною він був, знаєте, як от, начебто й дозволяє, але контролює. Він дуже боявся за мене. Тому що в нього, пізня, да, дитина. І він мене довгий час не бачив. Тобто він переїхав в Україну вже як розпався Союз. Почалась незалежна Україна. І він же все, залишив північ. І повернувся в Україну, відкрив своє товариство. Займався бізнесом, і він оцей час втрачений, він завжди казав, я втратив час, коли ти була маленька, я тебе не бачив, я не виховував тебе. Тому він намагався, він був дуже таким люблячим батьком, його дуже любила, він любив історію, любив щось розповідати таке історичне. Я любила з ним, про автомобілі це взагалі мови немає, він знав все від А до Я, і я також, як хлопець за ним бігала. От ти так, кажеш, був. Тобто... Так, на жаль, тато мій помер. Помер, і в цьому році буде 15 років, як його нема. Це дуже боляче було. І це така смерть була раптова. Неочікувана, ніхто не очікував. В нього був
крововилову мозок. І ще його смерть, трошки я себе винною відчуваю, тому що якраз я закінчила університет і переїхала сюди. А так як мої батьки, вони не хотіли, щоб я сюди приїхала. Не тому, що вони хотіли мене держати, вони боялись за мене. І я боялась їм сказати, я не повернуся, бо я знала, що це для них удар. Я єдина їхня донька, я їхнє життя. Сенс життя. Я сенс життя, просто їхнє життя. І я не сказала, що я їду назавжди. Я кажу, я поїду до чоловіка. Ми вже тоді були одружені, вже в мене була дитина. Я кажу, я на канікули поїду. Я поїхала, потім я їм дзвоню, кажу, я не повернуся. Звісно, це був удар для них. І через 2 тижні тато помер. І в цьому я відчувала свою провину. Я розумію, що це не моя провина, що це доля. Але коли ти розумієш, що він ще був, тиск у нього був. І поки я була з ним, я контролювала його прийом ліків. Тільки я поїхала, він перестав їх вживати так, як треба, завчасно. І в нього був тиск високий, він ще займався спортом. І якраз він пішов на пробіжку ранкову і вже не повернувся. Це так і повинно було статися. Я розумію. Трудимо це поза нашим. Я теж довгий час звинувачувала себе, що батько теж пішов в життя. Але потім стало зрозуміло, що це поза нашою силою, це поза нашою волею. Тим паче, що коли він помер, в мене таке трапилося. Іноді в мене буває, що я бачу сни, які збуваються. Мені іноді страшно бачити сни. І за 3 дні до його смерті я бачила сон, що він їде в командировку, у відрядження. Якраз він збирався їхати у відрядження в той день. І мені кажуть, твій тато помер. Він не поїхав у відрядження. І через 3 дні він повинен їхати у відрядження. Він пішов на свою пробіжку ранкову і вже не повернув. І в нього трапився крововиловий мозок, його відвезли у реанімацію. І я розуміла, що можливо, він не виживе, тому що в нього були ще супутні захворювання, серце дуже у нього було слабеньке. І я розуміла, що він не витримає. І коли він помер, на поховання я не встигла приїхати, бо це був серпень. Не було квітків, якраз всі студенти їдуть. І я не змогла приїхати на поховання. І перед похованням також мені сниться сон, що тато каже, ну прийди, ну покупай мене. І... Ну, це було нереально важко. Це було дуже-дуже важко. Ну, дивися, я висловлюю свою точку зору. Я стараюся до втрати своїх рідних, близьких, друзів, які зараз дуже часто трапляються, особливо зараз за останні 2 роки, дуже багатьох я втратила друзів. Це важкий час. Я ставлюся до так, як ніби ця людина пішла надовго, а чи пізно ми зустрінемося. Оце так у мене стало. Так. Бо я не бачила, як його ховали. Я бачила, як його ховали. Я стояла... Я проводжала його, але все одно це як велика довга розлука. І я знаю, що рано чи пізно ми потім побачимось. У мене є настільки ця впевненість, не знаю, звідки вона береться, але в мене це є переконання. І в мене ось я не встигла на поховання. І коли я приїхала, вже десь це було на 40 днів я приїхала. І я приходжу на кладовище, але я не розумію, що там мій тато. І я не хочу навіть цього розуміти. Я звикла в дитинстві, що тата немає, він у відрядженні. І для мене зараз він у відрядженні. Так. Я сумую за ним, так, мені сумно, що я не можу йому тобі подзвонити, написати. Але ж тоді я також не дзвонила і не писала, він у відрядженні. І так я себе заспокоюю, і так становиться легше. Так. Так. Життя триває, ми всі не вічні. Абсолютно. Треба жити і дивитись на речі, як воно є. Твоя мама буде тебе бачити. Що б ти їй хотіла сказати зараз в цей момент? Мама, я дуже люблю свою маму. Вона в мене... На жаль, вона сама там без мене. Немає в мене ні сестер, ні братів. Але в мами є там її сестра рідна, її племінниця, які її люблять. Вони разом спілкуються. Що я хочу сказати мамі? Я тебе дуже люблю, мама. Тому для мами це найголовніші слова. Я їй вдячна за те, що вона мене виховала такою, яка я є. Я намагаюся виховувати так своїх дітей. Це для мене досвід. І приклад. Хороший і приклад. Вона в мене чудова. Кого ти більше
пішла характером? В тата чи в маму? В тата. Звісно, в тата. Він в мене такий запальний. Якщо він злився, то це все. Він рознесе все на своєму шляху. Але він дуже швидко заспокоюється. Не чіпайте мене зараз. Я через 5 хвилин заспокоюся, забуду, що було. Я така сама. Мама в мене ні, не така вона. Може в собі тримати, мовчати. Для мене саме гірше було в дитинстві, коли мама мовчить. Я розумію, що мама на мене розізлилась. І я боялася цього мовчання. Та ні, він покричить, я покричу, заспокоїлася, все. А мама в собі тримала таке. Але потім все, потім вона вискаже, але це через тривалий час. Ні, характером я повністю в тата, і навіть, кажуть, я схожа на тата, а більше навіть на його маму, на мою бабусю. Тобто я перейняла ті риси. Повертаємося до твого дитинства. Яким було твоє дитинство? Моє дитинство було робочим, так скажемо. Мама на роботі, тато на роботі, я в садочку. Моя робота – це був садочок. Мама мене дуже рано віддала в садочок, тому що не можна було брати велику відпустку, в зв'язку з тим, що в неї були посади такі відповідальні. Тому вона казала, я не пам'ятаю, це з її слів, що мене віддали в садочок, що я ходити не вміла. До року. Ні, я пізно пішла, десь у рік, чи 2 місяці, чи 3 місяці. Якраз в той час ще погано ходила, тобто мене ще на руках носили у садочок. І мама мене віддала в садочок, якраз у мене двоюрідна сестра, навчалась в медичному училищі, і там був поруч садочок. І це вона з нами жила, сестра, і вона мене тягала просто в той садочок. Потім вже поруч з домом, з будинком нашим я пішла. І моє дитинство повністю пройшло в садочку. Я його любила. Я не те, що любила. Я повинна туди ходити. У мене не було думки, що туди можна не ходити. Всі кудись було. Ходять. Я ходжу. Тому таке садочок. Правда, я не любила там їсти. Їжу я взагалі не любила садочку і не любила тихий час. Але так, як моя мама була інспектором дитячих садочків, всі її знали. Мені дозволяли не спати в тихий час. І коли всі засипали, то виховательки мене брали з собою, і я їла з ними їхню їжу, не садочком. Так, трошки балували. Mm-hmm. Я була слухняна, не тому, що мама така. Mm-hmm. Мене любили, я була слухняна така. Ти не нагріла. Я не нагріла. Хочеш, я сплю, лежу з витрощеними очима. Так що тобі не дозволяли спати з відкритими очима? Ні. Спати ні. Чим ще запам'ятався дитячий садочок? Запам'ятався омлетом. Омлет. Це омлет, який більше, окрім садочка, ніде не їла. Як я намагалась його зробити, у мене він бумц і падає. Він ніколи не виходив такий, як в садочку. І шарлотку обожнювала. От запам'ятався саме цим. У нас був дуже гарний садочок, у нас був басейн, у нас були танці, у нас була музика. Такий він був розвинутий на садочок. Дуже було цікаво і дуже багато заходів. Нас возили на екскурсії часто. Цікаво було в садочку, тобто не було нудно. Єдине, що мені, я завжди сиділа, саме першу мене приводили і останню забирали. Оце мені трошки так, не подобалось, що я сама останню. Тим паче, садочок поряд, я дивлюся у вікно, а там мій будинок, я так на нього дивлюся, я хочу додому. Ось так. Потім після садочка почалась школа. Перший клас, перша вчителька. Перша вчителька Любов Андріївна. Дуже ми її любили. Вона якраз і живе поруч з моїм будинком. Мама каже, завжди про мене питає, як я. Передавай їй вітання. Вітаю вас, Любов Андріївна. Пам'ятаю вас і люблю. А школа в мене була цікава, не така, як у всіх. Вона в нас називалась дитячий центр «Зоряний». Це не школа, називалась дитячий центр. Це був експериментальний такий. Тому що якраз розпався Радянський Союз. І в нас у місті не було україномовних шкіл. І в нас вирішили зробити україномовну школу. Я в 92-му році пішла в перший клас. І якраз на базі того ж самого дитячого садочка, в якому я навчалась, зробили початкову школу. Перший, другий, третій клас. Тобто в мене садочок продовжився ще на 3 роки.
І що було цікаво, перший клас – це садочок-садочок. Угу. Так, у нас були уроки, потім тихий час, знову, який я ненавиділа просто. У нас були обіди, сніданки, все як в садочку, угу. Але ми навчались. І потім була в нас продльонка, угу. На якій ми робили домашнє завдання. Тобто ми додому приходили, все, нам нічого не треба робити. Виконали свій обов'язок. Плюс ми займали, у нас був басейн же ж. Також обов'язково були у нас додаткові гуртки. Угу. Хто чим хотів займатися? Я ходила на фортепіано займалась і на танці. Угу. Тому що мама хотіла, щоб я займалась музикою, а я хотіла танцями, і тато мене підтримав, тому я ходила на танці. І тато туди. Мене водив на танці, а мама на музику. Чудово, всебічний розвиток. І коли потім вже я трошки наперед забіжу, пішла вже в музичну школу, і не завжди мама могла мене возити. І вона дзвонить татові, що відвези. Ні, на танці відвезу, в музичну школу не відвезу, не треба мені бронькати вдома. Я така щаслива. Ага, не везуть. Не любила, але жалкую. Пам'ятаю, моя вчителька, це ж в школі, казала, вчи музику. Ти знаєш, як за кордоном важлива музика. Ти знаєш, скільки вони заробляють, які дорогі уроки музики. Що воно мені треба ще за якимсь кордоном? Угу. Зараз я її згадую. Ой, як я її згадую. На той момент ніхто, напевно, з нас не думав, що нас занесе кудись далеко. Це ж, дійсно, ми бачимо, тоді ми безкоштовно. Бери, навчайся, вчи. А зараз хотілося б віддати всіх своїх дітей, але ж це дорого і це трошки так. А вчителька була далекоглядною. Вона навіть мені казала, ти знаєш, як на мені мій чоловік одружився? Тому що я граю на піані. О, стимулювання. Така була цікава жінка. І так ми три роки, але це перший клас у нас був такий, як садочок. Вже другий, третій ми не спали, я була щаслива. У нас були дуже цікаві заняття. У нас було релігія. Ми вчили релігію. Вона називалась «Закон Божий». До нас приходив батюшка з церкви і давав нам уроки. Також ми ходили до церкви на всі свята, ми співали в хорі церковному, знали все про церкву. Про... Дуже було цікаво. Дуже. І... Я більш такого ніде не бачила, ні в якій школі. Також нас вчили етика була. Перший, другий, третій клас ми вчили етику. Цікаво. Як правильно себе вести, як правильно користуватись ножем-виделкою, як спілкувати, як здороватись правильно. Все це було так цікаво. Хотілося б, щоб мої діти таке вчили, але, на жаль, було дуже цікаво. І мій тато дуже-дуже пишався тим, що я ходила саме в україномовну школу. Тому, а батьки що... були російськомовними? Чи ні, мій тато обожнює Україну. Ну як, це ж був ще Радянський Союз, тоді не було ще мови. А потім вже, коли розпався Союз, мої батьки були обома руками і ногами, і всім своїм тілом лише за Україну, українську мову. І мені прививали також це. І я пам'ятаю, приходила зі школи і розповідаю якісь слова українські, там, кажу, тата, ти йдеш у відрядження, я слово вивчила відрядження. Це така була, пам'ятаю, ці моменти такі. І вони пишались, тато дуже пишався ще сам. Він ще на той час був у Тюменській області, ще так, він в 95-му році вже повернувся в Україну. І він дуже пишався. А моя дитина в українську школу ходить. Патріот. Тобто, так, він був патріот. І мене прививав, пам'ятаю, ці вибори перші. Він мені розказував, хто такий Чорновіл. І пам'ятаю, батьки сперечались, хто за Кравчука, хто за Чорновіл. Ні, ми з нею підемо, і я оце в політику з татом. Що я там розуміла, нічого не розуміла. Але мені так було цікаво. Скрізь бігли з прапором, гімн вчимо. Такі були патріотичні. Да, дуже цікаво. Дуже батькам вдячна куди за це. Куди повернулася наша історія, якби був вибраний президентом Чорновіл? Але що маємо, так. Те маємо, як казав Кравчук. Так. Середня ланка. Які тобі предмети подобались або не подобались під час навчання в школі? Скажу, все подобалось. Найлюбленший був математика. Мама, можеш бути щаслива? Математику я обожнювала. Просто я була перша в школі з математики. Навіть пам'ятаю, у нас були конкурси на швидкість. Я завжди була найперша. Ну досить, дай іншим. Але як це трапилось? П'ятий, шостий клас,
мене не йшла математика взагалі. У нас була вчителька молода, і в мене з нею не заладили. А в мене, якщо не ладилось вчителем, то я не вчила предмет. Повне відторгнення, так. І мене мама відвела до репетитора, до Ріти Андріївни. Ріта Андріївна, вітання вам, дуже вдячна. Це просто педагог від Бога. Вона мені просто, я не знаю, як вона це пояснювала, але я вивчила все що, за 2 роки ще й наперед. І я стала найпершою в школі, не лише в класі, в школі після юрмалки. І потім, хто стала математику в мене вести, мамина подруга. Вона настала директором, і вона з мамою дуже дружила. І вона стала вести в нас математику. І якщо я отримувала 4, а я думала, це добре, і я приходжу, і в мене, я щось невірно написала, була 4, а вона мені поставила 2. Я кажу, так, а чого 2? Вона, ти в мене будеш мати або 2, або 5, іншого не буде, я твоїй мамі обіцяла. Отак. Так вони з мене зробили математику. Хочеш, не хочеш. Ні, я любила літературу українську, дуже любила, мову українську любила. Я єдине, що не любила, це малювання. Взагалі. І в мене, я малювати і рівну лінію не можу намалювати, і також не заладились у нас відносини з викладачем. Малювання просто не любила. А так, я навчалась невідмінно. Тобто, закінчила 9 класів з відзнакою. І потім після 9 класів я вступила до медичного коледжу. Медицина, це була твоя мрія, коли ти почалась в школі, чи це був просто... Це була моя мрія. Ще пам'ятаю, у 3 класі, це був як випускний клас у нас, і нам вчителька, це ж Любов Андріївна, зробила такі конвертики. І каже, кожен напише, ким він хоче бути. І запечатуємо цей конвертик. І коли ви закінчите школу, 9 клас, 11, ви його відкрите і подивитесь, чи змінилась ваша мрія. Я не пам'ятала, що я писала. Але мені хотілося йти в медицину. І я в 9 класі відкрою, там сна, я буду лікарем. Ти збережа цей конвертик чи ні? Так, у мами він збережений, ага. У мами лежить. Але я не збиралась поступати в коледж медичний. І це також випадково. Тато прийшов, каже, є можливість поступити в медичний коледж, якщо хочеш, щоб не тратити час, щоб потім легше було вступити до університету. Підеш? Кажу, піду. Тільки ти не будеш медсестрою, ти будеш лікарем. Ну да, піду. Я пішла на іспити, на бюджет я не пройшла, не добрала 1 бал і пішла на комерцію. Це були найкращі часи мого навчання. Коледж – це всі мої друзі, які зараз, це всі з коледжу. У нас було 33 дівчини в групі. І ми досі всі спілкуємося. Одні дівчата вас хлопці? Одні дівчата. Медсестринський був факультет, одні дівчата, ні одного хлопця не було. Називай їх. Вони всі знають, і Яночка, і Іночка, і Ларисочка, ну всі 33 не буде. Так, спілкуємось не всі 33 зараз, є групками, але пам'ятаємо про кожну, і навіть якщо, а ти пам'ятаєш, як, а що з тією, а що ти знаєш про ту, тобто інформація в нас є про всіх. І на фейсбуках зараз, скрізь, познаходили навіть тих, кого загубили свого часу. Тобто ми всі на зв'язку. І пороз'їжджались зараз дівчата. Але ми все одно, от, якщо нам щось... Ми можемо не спілкуватись, наприклад, довгий час. Але якщо комусь щось треба, ти знаєш, що вона тобі не відмовить. Ти можеш звертатись. От така в нас була. Це найголовніше. Це найголовніше, по-моєму. Підтримувати зв'язки. Підтримувати... Так, от не обов'язково спілкуватись щодня. Є люди, з ким щодня спілкуєшся, але ти не можеш нічого просити, понадіяти. Ми можемо не спілкуватися взагалі раз в рік. Ну, прийти, як справи, слухай, мені треба тето-тето. Да нема проблем, будь ласка. Тому це було дуже-дуже найгарший час. 3 роки коледжу це було. Ну, і база, для база знань. База – це викладачі в нас були, вони чудові. Нас штурм, так, ми все робили. Все робили. І пам'ятаю, перший раз нас відвели на практику в лікарню. І нам викладач наша каже, хто фукне, піде на вулицю. Де пахне, там і воняє. Де воняє, там і пахне. Все. Все. Нам все пахне. Все добре. І так. Потім після коледжу також його з відзнакою закінчила. І поступила вже в університет, на медичний інститут СумДУ. Сумський державний університет, медичний інститут.
І тато дуже радів, що я вступила. Гордився. Він дуже мною пишався. Дуже його була така улюблена людина в світі, скажімо. Дуже він пишався мною. До речі, мою маму звати моїх батьків. Мою маму Катя також звати, як і Ага. мене. А Мені чому? спадало. Та чому? Татова мама дуже любила мою маму. І вона назвала мене, моя бабуся назвала мене на честь моєї мами. Вона попросила, щоб мене так назвали. Тому мене так назвали. У нас з мамою однакові ім'я. Мені сподобалось, як ти написала під одним із підписів, із надписів в групі Катруся. Так, я люблю. Мене в сім'ї Катя й не називають. Мене називають завжди Катюша. Такі російські трошки. Але мамі так подобалось. І всі знайомі, всі сусіди, всі. Так всіх заклалося, Катюша. І лише моя двоюрідна сестра Люда, яка мене тягала в той садочок, вона мене називала Катруся. І мені це так подобається. І оце так от. Ти, Що мене можливо, лише Люда Катруся і називає. ти цього, напевно, вже не пам'ятаєш. Колись з Радянського Союзу була така передача для дітей. Називався «Катрусин кінозал». Пам'ятаю, Коли мені це… завжди Та. викладачів. Де наш Катрусин Та. кінозал? Це перше. По-друге, вже до сучасності. Це було десь недавно, на днях. Як ти розтлумачила ім'я Катруся? Це кат Катруси. русні. Це точно. Це бомба. Мені це також сподобало. Це мені зайшло, знаєш, так. А що робити? Та, Ви цього нас дня не написано. чіпайте, і ми вас не будемо чіпати. Абсолютно. Ну так склалося. Хороше. Ти вступила уже. На який факультет ти поступила? На медичний інститут у нас не було. У нас була загальна. За. Лікар загальної практики. Потім уже після закінчення університету розподіляють, хто на яку спеціальність йде, але ми спочатку лікарі загальної практики. Коли мене тато привіз до університету, потім, це вже потім він мені розповів, каже, я побачив на порозі багато арабів. Перша думка, не дай Боже, вона зв'яжеться з арабом. От не треба було так думати. Це був мій страх найбільший. А страхи теж збуваються. Перша думка, каже, не дай Бог. Тому що він не те, що араб, він коли служив в армії, він служив на Кавказі, він багато націй бачив, багатьма людьми спілкувався, тому він побоювався. Плюс я одна, якщо іноземець, то, звісно, повезе кудись. А це був його найстрашніший жах. Здійснилось, Так татове. сталося. Здійснився його жах. Там, в університеті, так і познайомилась я зі своїм майбутнім чоловіком. На першому ж курсі він підійшов до мене. Це було у жовтні. Буквально Початок. одразу ж ми Ну, це познайомились. доля. Напевно, це Дійсно, доля. це доля, тому що він довго за мною ходив, довго нас доля не поєднувала, але доля є доля, нікуди Батьки від неї не дінешся. намагалися розвести вас. Я на початку дуже боялась їм сказати. Я жила з батьками, такому як у склі. Я навіть на дискотеки не ходила. Я на дискотеках була 2 рази в житті. Перший раз з мамою, другий раз з татом. Це були мої дискотеки. Перший раз з мамою, тому що мама казала, без мене не підеш. Ну, добре, це було в школі, ми пішли. А другий раз це вже було в училищі. І я приходжу, кажу, ну всі підуть. Тато каже, йди. Кажу, серйозно, серйозно. О, тато, відпусти. Я приїжджаю на дискотеку, сидимо, дивлюсь, тато мій танцює. Приїхала. Ну, на тому я зрозуміла, діла не буде, сиди вдома. Ми така домашня була, і завжди з мамою, з татом. У мене думки не було. І тут я боялась їм сказати, як це так? Як це ще хтось є? Я кудись іду, я з ким гуляю. Тому я довгий час їм не розповідала. Це було дуже, дуже страшно їм сказати. Потім, коли сказала, було ще страшніше. Тому що тато дуже боявся. Що він мене. Ну, ніхто не знає. Ви знаєте, які в нас розмови про арабів, про Так, мусульман. Що ми стереотипи. знали? Нічого ми не Стереотипи, знали. терористи. Так.
це був такий не дуже приємний момент, коли я сказала батькам, що я, в мене є такий хлопець. Є хлопець, по-перше, це я важко сказати. А ще який? Це вже другий стрес. Ні, намагались, звичайно, батьки нас роз'єднати, все, але потім мій тато познайомився ближче з майбутнім чоловіком, і вже він йому сподобався, він йому довіряв, він його сином своїм називав. Він його полюбив, але ж все одно він дуже не хотів, щоб я їхала, дуже. Але він був спокійний, і навіть його останні слова перед смертю, коли ми там з ним ще розмовляли до того, як трапилось це, він на початку казав, ну приїдь, ну потім поїдеш. Я розумію, що він мене просто заманює, щоб потім не відпустити. Але вже він так подумав, мабуть, все, і каже, роби, як знаєш, це твоє життя. І нікого не слухай. Правильно. І він каже, я знаю твого чоловіка, він гарна людина. Якщо ти відчуваєш себе з ним спокійно, залишайся. Ні, думай сама. І мене це заспокоює. Це золоті слова. Мене це заспокоює, що роби, як знаєш. Ти знаєш краще нас. І це було таке. Нас поєднала донька. Коли я на третьому курсі. Я все роблю, як кажуть, не роби, так я й роблю. На першому курсі нам наша викладач анатомії каже, дівчата, одружуватись і народжувати після третього курсу, будь ласка. Я на третьому. Каже, ти розумієш, на третій курсі це так вийшло. Третій курс – це найважчий курс. Дійсно, був дуже важкий. Але, слава Богу, мені він дався легко. Mm-hmm. От дійсно була якась, я завжди відчувала якусь Божу допомогу з собою. Тебе вело? Я відчувала завжди Божу таку допомогу в усьому. І от на третьому курсі якраз я домовляюсь з викладачами, що я... Мені треба раніше скласти іспити, бо я буду народжувати. А ще в нас була військова кафедра. В артучилищі ми навчалися, 5 років у нас була військова кафедра. І я ж приходжу до них, кажу, мені треба декретна відпустка. Він каже, у нас нема такого поняття декретна, у нас не ходять, а мені треба. І кажу, ми не знаємо, що з тобою робити. Кажу, нічого треба, просто відпустіть мене. Дайте мені народити. Ну, ми потім з ними домовились, там якось здала я ті заліки. І домовляюся зі своїми викладачами, що я ж здаю сесію раніше. І мене кладуть у лікарню, тому що я набрала дуже сильно вагу, набряки. Я їла, мені казали, Катя, тебе рот закривається коли-небудь. Я завжди жувала. Ми оце їдемо з лікарні в лікарню в маршрутках. А я, в мене бутерброди мама нало, я їм, Катя, тебе рот закриється колись. Я вже ходила така під 100 кілограмів перед полохами. І це була зима, і в мене була ще шуба така, оця, як вона називалась, це ведмежа оця. Ведмежа шерсть. Але вона якось називалась, ну, не важливо. Забула. І він був такий полушубок. Мій чоловік каже, як ведмежа ходиш. Я дійсно була дуже велика. Себе ж не бачиш зі сторони? Було дуже важко. І мене поклали в лікарню, щоб я знизила вагу. І ми лежали у палаті. У нас було 6 дівчат в одній палаті. Палата велика була. І всіх поклали знижувати вагу. І в нас і холодильник був лише в нашій кімнаті. Це навмисно чи як? І ми оце у трьох там товаришували, я і ще 2. Одна була, вже вона не перша дитина, їй було десь 38 років, здається. А я ж мала, молода, ще 19 років мені, 20. І ще одна подружка. І ми оце виходимо на вулицю, треба ж подихати повітрям. Кажу, ми як 3 богатирі. Оце такі, на весь тротуар розійшлися, нас ніхто не може перейти. І ми йдемо тільки на прогулку. Ну, і я ж бігаю, лежу в лікарні, а в день бігаю ж іспити здавати. І ну, і все, здала іспити, і розумію, що в мене ще 2 тижні гуляти. Якраз мене виписали з лікарні. І я починаю дивитись серіал «Майстер і Маргарита». І він мені так зайшов, так мені подобається. І в мене у четвер був прийом у лікаря. Я приходжу, вона каже, у тебе тиск високий і набряки, тобі треба терміново лягати. Можливо, пологи, в тебе вже преекламсія починається.
Каже, не можу, у мене завтра остання серія «Майстер і Маргарита», як я ляжу. А, це була п'ята, так, так, четвер. Каже, у мене остання серія, не можу. Яка серія, ти про що кажеш? Мені треба додивитись серіал, я не можу лягати в лікарню. Він каже, це ти в своєму році. Каже, я завтра вранці буду. Ні, ти сьогодні. Каже, ні, я ще додивлю серію. І завтра, чесне слово, я прийду. Вона каже, пиши, що ти на свою відповідальність ідеш дивитись серіал. Ходжу додому. Мама на підлозі поставила такий матрас. Зефір кілограм, бо не дай Бог похудаєш. Ага. Додивляюсь цю «Майстер і Маргарита», і на ранок вони починаються пологи. Я, це було 5 ранку, ми будемо тата. Кажу, папа, мені треба їхати в лікарню. Чого? Кажу, я, мабуть, народжую. Я хочу спати, викличи таксі, а потім приїду до тебе. Я народжую. Ну, розумію, викличи, я приїду пізніше. Ну і все, поїхала з мамою, потім все. Народили, слава Богу, і це було 30 грудня. Лікарі всі святкують Новий рік, а тут я приїжджаю. Мама, давай домовлятися за мої пологи. І так пам'ятаю, приходить лікар, у мене якраз пологи, і вони вже святкують. Вони не збирались пологи ніякі приймати. Я чую, від неї йде трошки запашок. Так. Ну що, як справи? Полеж, я скоро прийду. Слава Богу, пройшло все чудово, не було ніяк. Дякувати Богові. Перетворічний сюрприз. Дякувати Богові, все так. Кажу, і серіал додивилась, і сесію склала, і взагалі все встигло. По плану. Так що так. І потім вже так народилась донька. Ми довго не знали, як її назвати, але вона не примирила, а з'єднала мене, батьків, мого чоловіка нас з'єднала, вже перестали бути такі, що він тобі не потрібен. Все, вже в нас сім'я, вже в нас дитина. І я розуміла, що ця дитина мені дана просто Богом, і ми її назвали Дана. Угу. Я хотіла її назвати Богдана, як Бог мені дав. Угу. Але чоловік каже, яка Богдана в Йорданії? Ти розумієш, що дитина буде мучитись з цим ім'ям? Угу. І ми довго думали, як її назвати. Він каже, ладно, я піду сам запишу. Кажу, ну йди. Ну і записав він її Дана. І я внесла зміст в це ім'я, як вона мені Дана. Дарована Богом. Дана. Від Бога. Тому вона дійсно наш подарунок. Наша найулюбленіша, вона моя подружка найкраща, тому що різниця 20 років – це не різниця. Скільки велика різниця, так що? Зараз вона не відчувається. З нею найкращі подруги. Я цьому дуже рада. Як подалі складалося твоє життя? Подалі я дякувати мамі. Вона пішла завчасно на пенсію. Їй можна було за вислугою років піти на пенсію. Не за пенсійним віком, а за вислугою років. Вона сама вирішила. І вона була з моєю, щоб я не брала академвідпустку, нічого. І вона була з моєю донькою, а я продовжила навчання. І потім ми навчалися, і мій чоловік, він старше мене на 2 курси був. Він закінчив у 7-му році університет, а я ще була на 4-му курсі. І він поїхав сюди. І я залишилась там. Але ж я приїжджала сюди в гості. Як свекри до тебе поставилися? Дуже повезло мені зі свекрами. Свекруха мене дуже розуміє, тому що вони палестинці, але вона палестинка, яка прожила в Сирії. І коли мій свекор на ній одружився, вона на той час жила в Сирії. В Сирії не таке життя, як в Йорданії. Це зовсім інша країна, хоча й арабська, така, хоч здавалось би, я також була шокована, коли дізналась. Але це, вона каже, у нас природа, у нас життя. Я жила там. Вийшла заміж, приїхала сюди, каже, я через вікна тікала, бігла. І вона мене розуміла тут, як ніхто. І пам'ятаю, що я також один раз тікала, вона, нічого, я теж тікала. Далеко не тікала. Золота свекруха. Вона мене дуже розуміє, і вона завжди на моєму боці, і любить мене, я теж її люблю. Тобто мені зі свекрами дуже пощастило. Але коли я приїхала сюди перший раз, це було в 2006 році. Чоловік, в нього якраз брат одружувався, і він раніше поїхав у травні, бо треба було встигнути йому на весілля. Я не збиралась їхати. Потім він каже, мої батьки хочуть з тобою познайомитись.
Все таки ж ми вже одружені, дитина є, приїжджай, вони хочуть побачити і онучку, і тебе. Ну, добре. Але мої батьки кажуть, ні, ти їдь сама спочатку, не вези дитину. Бо різні бувають ситуації, ми не знаємо, як він там себе поведе. Буває різні. У мене батьки мовили, що я поїду без доньки. Я йому кажу, я їду без доньки. Він спочатку образився, бо він не сподівався. Він каже, ну добре, головне приїдь, побачиш, як ми живемо. Я йому дуже вдячна, що він ніколи мене не обманював. Він не малював мені золоті гори, не казав, що тут... Він казав, як є. Тут буде так, так вдягатись, так жити, так вести себе. Тобто все, як є, так і казав. Ну, я їду в Йорданію. Я їхала з нашими друзями. Друг чоловіка і його дружина, ми з ним потоваришувалися. І вони їхали вже назавжди сюди. Але вона перший раз, Іра, їхала. Ну, я ж їду в гості. Іра з дітьми, вже з речами. У мене одна така валізка маленька, можна було в ручну кладі її взяти. Ну, я її здала в багаж. Їдемо. Мене тато привіз в аеропорт. Він так за мене переживав, спіймав якогось араба. Каже, ти куди? Каже, в Амман. Каже, це моя донька. Якщо з нею щось трапиться, я тобі голову відірву, ти зрозумів? Він весь час, каже, він пошуткував, не треба за мною ходити. Та переклав. Я дивлюсь в аеропорту араб. І я розумію, що вони всі однакові. У мене перша думка, а я пізнаю свого чоловіка там, коли приїду, чи не пізнаю? І я помітила, була ще пара одна, хлопець з дівчиною. Вона прийшла в аеропорт... В шортах, в майці, жарко було, липень це був. Вона прийшла в шортах, в майці. І ми летимо саме в літаку. І я звертаю увагу на неї, що вона пішла і перевдягнулася. Вдягла брючний костюм. Чорний був костюм на ній. Так. Щось вона мені привернула увагу. Ну і летимо. І тут ми приземляємося, і я дивлюся, це був день, сонячно. Щось літає, якісь їжачки, оці колючки, щось літає. Я сиджу з цією Ірою, кажу, Іра, що це таке? Кажу, не знаю. Кажу, чого воно літає? Що це літає? Де трава? Де дерева? Ми з України вилетіли, були річки, дерева. Зелень. Прилітаємо, щось, якісь комки отакі літають. Виходимо з літака, і така духова шафа на тебе, таке повітря. І тобі немає чим дихати. Думаю, ну ладно, їдемо далі. Заходимо в цей автобус, там ще був кондиціонер, ну добре. Це ще був старий аеропорт. Прилітаємо. І переді мною ця пара, яку я помітила. І до цієї дівчини підходить жінка, яка вдягнена в абаю, в чорну хустку, і вдягає на неї паранджу, на цю дівчину. І в неї видно лише очі. І я дивлюсь на ці очі, а з них градом течуть сльози. То я розумію, що ця дівчина була не підготовлена. Моя думка, я тікаю назад в літак. Я не знаю, що мені далі робити. Я дивлюсь назад, мене, мабуть, не візьмуть назад в літак. І в мене нема квитка назад, в мене відкрита дата. А може, я стою і думаю, що мені робити. Ладно, піду. Але вже все. Мій настрій десь у валізі там. Іду. Прийшла контроль, і потім спускаємось по ескалатору, і я дивлюсь, в кінці ескалатора стоїть мій свекор. Чоловік ж показував їхні фото. Чоловіка я не бачу. І мені становиться ще страшніше. А чого він стоїть? А що він хоче? І видно, на моєму обличчі було все написано, тому що він такий, він потім мені це, він досі мені це згадує. Я спускаюсь, він протягає мені руку вітатися, а я не даю йому руку. Я навіть не привіталась, я дивлюсь на нього. Ну, слава Богу, вони дуже гарні, він мені це згадує, але з посмішкою згадує. Каже, я пам'ятаю, як ти боялася, ти навіть не привіталася зі мною. Де мій чоловік? Куди я, чого я сюди прилетіла? Де мої речі? Де мої речі? Я виходжу, і це ж липень, студенти, оце гахкання. Я думала, щось зривається. Оці бахкання по барабану, літають цукерки. У мене було поняття про арабський світ – це Ірак, війна. І я думаю, якась війна почалась, щось літає, бахкають. Що це таке?
я бачу свого чоловіка, і мені так стало радісно, і мені так стало щасливо. І тут його сестри підходять. А я ж все, в мене вже все, стіна, я боюся вже. Вони мені дають квіти, а я, видно, на моєму обличчі написано, не трогай, не чіпайте. Ти очікувала паранджу. Вони мені з квітами. Я беру ці квіти і очікую, що дані. Сідаємо в машину, їдемо. І вони розмовляють, араби ж голосно розмовляють. Я кажу, чоловік, чого вони кричать? Вони не кричать, вони так розмовляють. Чого вони кричать? Приїжджаємо додому. Приїжджаємо додому, зустрічають племінники, ще там сестра була з сім'єю, батьки, вони накрили стіл, там, ну, арабський стіл з рисом, з усім. І мені кажуть, можливо, ти хочеш перевдягнутися там? Кажу, ну, да. Йде свекруха і каже, візьми моє плаття. У мене своє. Встрічували ваших. Це було щось. Ну, свекруха, я ж кажу, зрозуміла. Більше мене не чіпало. Я в своєму одязі проходила. Ото ж перелякали. Так, що приїхала. І тут я пробула 3 тижні. Ну, коли приїжджаєш сюди як гість, ти не розумієш цієї країни. Так. Ти її розумієш, коли вже приїжджаєш назавжди. І ми приїжджали, другий раз я приїхала вже з донькою, вже чоловік якраз закінчив університет, ми приїхали. І їй було 1,5 роки. А вона ж, її ж хто виховував? Моя мама, бо я в університеті. А мама в нас уміє виховувати. Тобто я по струнці ходила, і вона також. І не як арабські діти, тобто тут всі були здивовані. Я її залишила на дивані, і свекруха каже, там балкон відчинений, забери Дану. Кажу, вона не піде. Ні, він відчинений. Кажу, вона не піде. І вони були здивовані, як це дитина не піде без дозволу нікуди. І вони потім, це для них був такий, вони, ау, да, ау, то в нас, ау, з України, а так якесь. Дось. Її діти слухнять. А от у нас діти, а от у нас діти. І вони, а наші діти? З гордістю. Тому так вони. Мама виховала. Велика подяка мамі, особисто від мене. Менше вже не так, але все одно вони слухняні. Тобто нема в нас такого, що вони будуть робити те, що вони хочуть. У мене, правда, нема такого терпіння, як у мами. Мама могла мені пояснити. Я ні, я сказала, значить, так і буде. Я як тато не можу стримувати своє. Я емоційна. Я дуже емоційна. А я або плачу, або сміюся, або кричу. Тобто все на емоціях. Ну і назавжди я сюди вже переїхала в 2009 році. Ні, це ще було не назавжди. Я думала, що назавжди. Приїхала, якраз помер мій тато. І я вимушена була повернутися. Повернулася я у вересні 2009 року. І там були ще справи зі спадком тата, треба було вирішувати. І я чого витрачати час? Я пішла на інтернатуру, на педіатрію. І закінчила там потім педіатричний факультет. І в 10-му році я приїхала сюди вже назавжди. Назавжди. І я приїхала у грудні, на початку грудня. Якраз були всі готові мої документи. Я ж коли приїжджала, подала документи на громадянство, на диплом легалізувати. Це займало час. Якраз той час, що я прибула в Україні, тут все зроблено. Слава Богу, бо я не знаю, що буду це робила. І я йду на ІМТІАЗ, на підтвердження диплому. І я приїхала на початку. І треба через 5 чи через днів десь мені треба ні слова по-арабськи. І я з цим зошитом, українськими буквами, арабські слова, приходжу додому, питаю чоловіка, що таке слово означає? Каже, нема такого слова. Каже, я чула. Каже, не знаю, де ти чула, нема такого слова. Давай знову, кажу, вчора, ні, ми так не казали. Дуже важко було на початку, дуже важко, але нічого, впорались. І Дана також, їй вже було 5 років, коли вона приїхала, треба було її в школу вже віддавати. Також вона ні слова по-арабськи, пішла в школу,
Але от дійсно у дитини талант до мов. Вона, і пам'ятаю, ще вчителька її скаржилась. Дана багато розмовляє на уроках. Хай розмовляє, їй мову треба в практиці. Ні, вона спочатку скаржилася, що Дана не знає мову і важко. Ну, для того вона і ходить в школу. Потім вона на уроках багато розмовляє. А вона або знає мову, або не знає. Ви визначитесь. Хай розмовляє мову. Потім приходжу, чую, діти вже українською розмовляють. О, Дана їх навчає. Молодець. Ну, і отак навчились діти української мови трошки. В арабомовній школі. В арабомовній школі. Я закінчила МТС тоді на той час. І здала іспит, але іспит я здала з другого разу. І також перший раз здала іспит. Важко здавати? Мені було важко. Я пішла перший раз на іспит. Чоловік пішов зі мною. Я ж не знала, як тут іспити складати. Для мене це дійсно був шок, що я не здала. Тому що я завжди вчилась на відмінно, і тут я не здала. Мені дуже важко даються мови. Важко мені мови вчити. І я виходжу з іспиту. Там було 4 предмети. І мій чоловік каже, як ти на такі питання відповіла? У мене було таке питання. Тут всі обговорюють таке питання. Ні, у мене не було такого питання. У мене друге було питання. Ну, ладно, наступного разу прийдеш на іспит. Я здавала. Ну, я здала 2 предмети, здала, 2 не здала. А тут такі правила, що здав, не здав, все спочатку перездаєш. І через півроку прийшлось мені перездавати ще раз. Ці півроку мій чоловік, він просто молився, щоб я здала цей іспит, бо я вже йому мозок винесла повністю. Я не можу вдома сидіти. Мені було дуже погано. У мене квіти почали рости. Вони ніколи в мене не ростуть, а то в мене квіти почали рости. Бо вільний час. Але це дуже добре, тому що коли сюди приїхала, я нічого не вміла. Взагалі. Мене мама настільки оберігала від усього, я настільки була балована, теплична, що я не вміла навіть картоплю варити. Я пам'ятаю перше, я кажу, мама, картопля з водою вариться чи без води? Чоловік сміявся з мене. Я кажу, ну я тобі казала, нічого не вмію, а я нічого не прошу. І ці півроку, от дійсно, нам іноді доля дає такі випробування, які нам потрібні. Мені повинно було взяти ці півроку, щоб навчитися домашнім справам. Бо я не вміла нічого. Я навіть паски навчилась пекти. Я навіть на паску напекла пасок. Я так собою пишалась. Я нічого не вміла, тут я паски печу. Тому так, і слава Богу, я вже другий раз здала, і також я здала іспит, склала його, і дивлюся результати. Результати на комп'ютері. Чоловік якраз прийшов з чергування, ліг відпочити. А я, якщо в мене щось не вдається, якщо я все, до мене не чіпайте. Я просто комок нервів, я всіх ненавиджу і себе в першу чергу. Я починаю прибирати, щось робити, що куди ж треба дівати цю енергію. Вихід енергії, так. Я кажу, що треба, і плачу, все, в мене кінець світу. І я дивлюся, шукаю, і я переплутала свій номер. Там у нас по номері. Ну, я вже не пам'ятаю свій номер, ну, скажу, наприклад, 312. У мене був, а я дивлюсь, а у мене був 321, а я забула і дивлюсь 312. І дивлюсь, 312 не здав. І все. Я закриваю комп'ютер, кидаю всі книжки, донька сидить, я вже все, я вже починаю писати записку, все, я їду з цієї Йорданії, нічого не хочу бачити. Думаю, дай ще раз гляну. Тому листаю, листаю, вже не по номерам, по іменам. Дивлюсь, моє ім'я, і номер інший. Думаю, та як я так могла забути? Так я дивилась мій результат екзамену. Донька була перелякана, я не знала, як реагувати. Від такого повного падку до... Ну, приємно, коли так. Гірше, коли навпаки, але, ну, слава Богу, здали іспити. Потім вже я пішла у державну поліклініку. І там працювала в, це було в Джабаль-Джофе я працювала. Був такий район специфічний, там люди такі релігіозні, не дуже
освічені, скажімо, важкий такий район був. Але також він мене навчив багато чому. Я там також познайомилася з людьми, які мене, які речі навчили. Навчили бути більш такою сильною, відповідати, тому що тут треба, я така більш м'яка. А тут таким не можна бути взагалі. І також мову вивчила трошки. Ну, у мене мова моя більш медична. Якщо в другу сферу, все, немає мови. Мені достатньо. І 3 роки я пропрацювала в поліклініці загальним лікарем. А ще коли я була на імтіязі, я працювала. Треба ж було працювати, практику якусь набирати. Я не могла просто так сидіти, і поки чекала розподілення до лікарні. То дуже дякую Вікторії на Шаваті, вона мені допомогла, вона мене взяла до себе в Аяди, в неї працювала, багато чому навчилась у неї. Якраз і Аяди було поруч з нашим будинком, вона дуже-дуже мені допомогла в той час. Вона була моєю просто рятівницею і наставницею. Вона мене дійсно тоді рятувала. І ще як я імтіяз закінчила, так, я ще працювала в приватній, я трошки перескочила, працювала в приватній лікарні, як загальний лікар, але більш в гінекологічному відділенні, тут так можна ж жінкам. І також, так як я така емоційна, занадто емоційна, але я покладист, я не вмію відмовляти. Тобто, якщо мене просять, там, почергуй за мене, або попрацюй, я не відмовлю. Якщо мені це, ну, Аді, в мене немає нічого, я почергую. І вони зрозуміли, що їй можна на голову сісти і ноги звісити. І мені стали ставити більше чергувань. За ту саму оплату? Ну, звісно. Чи без оплати? Ну, звісно ж, за те саме. І одного разу мені ставлять чергувань, яке мені, щось я вже не пам'ятаю подробиць, але я не повинна була чергувати, мені поставили. Я беру цей графік, іду до завідуючого, кидаю йому, все, я звільняюсь. Ти сьогодні чергуєш, кажу, ти сьогодні чергуєш, а я додому. І все, на тому закінчилось. Ну і так я це ж пропрацювала. І оце вже коли я пішла в державну, якраз я народила доньку другу. Також, ну я якась трошки ненормальна. Я завагітніла. Ходила на роботу, ще в приватній клініці працювала, вже в іншій, дуже добра клініка. І ну, вже треба народжувати. А в приватних не можна ж брати довгі відпустки. Я домовила, що мені дадуть місяць декрету за свій рахунок. Щоб я тут народила. Я тут збиралась народжувати. І тут вже 38 тижнів вагітності. Я кажу чоловіку, ні, я додому. Куди додому? Кажу, ні, я хочу додому. Що моя дитина тут ціле літо сидить оце в Йорданії? Я до мами поїду, я додому. Чоловік, ми з ним домовились не з самого початку. Якщо я кажу, я їду додому, то я їду додому. У нас був договор, бо я дуже боялась. Він знав, що я боюся тут, що я боялась, що він мене дитину забере, я боялась, що він мене не відпусти. У нас був договір. Я їду додому, він каже, є гроші, нема грошей. Будуть. Ти їдеш додому, ти їдеш додому. Ну, добре, 38 тижнів. Я кажу, тебе вільтак взагалі візьму. Я кажу, не знаю. Ну, ми взяли, звісно ж, довідку, що менший термін вагітності. І я їду ж в Бориспіль. Кажу, мама, я приїжджаю. Чого? Як чого народжувати? Мама, я їду. Ну, тому що мені вже скоро народжувати. Мама злякалась, думала, щось трапилось. Я приїжджаю, мама приходить в аеропорт, каже, яка ти велика. І ще образилась, ну, велика, яка я повинна бути. У мене місяць відпустки. Я швиденько з собою взяла пігулки і там уколи. Зараз я собі та бистенько народжу і вертаюсь в Йорданію. Така мене дивиться, ну ладно, народжу. Що я не роблю, немає пологи. До 40-го тижня, до терміну я доносила цю дитину, народила її. Правда, трошки було проблемно там в Україні, але нічого не родила. Ну і все, кажу, ну ладно, документи оформляємо, їдемо в Йорданію. А не тут-то було з документами. А дозвола батька на ім'я дитини немає, а дозволу на те нема. А чого батько взагалі? Він іноземець. Пишіть дитину. Ні.
ви розумієте, що щоб, якщо я скажу своєму чоловіку, тобі треба поїхати в посольство, він просто скаже, сиди в Україні, не приїжджай. Бо для нього це каторга, їхати в посольство. Ну, ще на той момент не було машини, і він працював, він спочатку в Веджлоні працював, потім, тобто їздив багато, і в Вербіді працював. Кажу, слухай, мені треба довідку, що ти її так називаєш. Ладно, дам довідку. Дає довідку. І довідка була невірна, бо було лише ім'я, не було прізвища. Не прізвище, а по батькові. З горем пополам зробили. Кажу, добре, нема довідки. Що? Чекайте 3 місяці потім. 3 місяці мені на роботу. Які місяці мені на роботу? Робота, ти тільки народив. Ну, ладно, зробили ми ту довідку, все. Вже була не рада нічому. Кажу, все, верніть мене в Йорданію, мені я не хочу. Я ж дитину місячну їду з нею. Дякувати Богові, дитина як заснула у Сумах і прокинулась в Аммані. Я її будила, щоб погодувати. Я їй дуже вдячна. Кажу, моя ти сонечко, я тобі дякую. Ну, так ми народили. І тут я їй віддала в садочок, звісно ж, рано. І потім вже ж пішла в поліклініку працювати. 3 роки пропрацювала, і потім склала іспит на спеціальність і поступила на фізіотерапевта. Також моя мрія була поступити на гінекологію, але після того, як я попрацювала в приватній в гінекологічному відділенні, мені дуже подобалось, дуже. Але я зрозуміла, що я не буду бачити свою сім'ю, не буду бачити своїх дітей. І мій чоловік, він педіатр. На той час він вже був на спеціальності, і в нього було дуже багато чергувань. Кажу, він буде чергувати, я буду чергувати. А діти? Батьки чоловіка живуть окремо і далеко від нас. Відносно, в нас машини не було. У мене також не. Де я буду дівати дітей? Тому я почала собі шукати спеціальність, де немає чергувань. І також нема чергувань. Знайшли фізіотерапію, я навіть не знала, що тут є така спеціальність. Чоловік не знав, каже, яка цікава спеціальність. Ну, пішла на фізіотерапію. І також от в медичному коледжі, коли навчалась, у нас були курси масажу і фізіотерапії. Бажаючи. Я бажаю. На що треба, хто на нашу? Хай буде. От, хай буде. І так поступила на фізіотерапію. Іду на перший курс. А перший курс, треба ж було хоч щось узнати, коли йшла. А перший курс – терапія з чергуваннями. Ну, здрасте. Наздогнало тебе. Нічого. Якось відпрацювала. Ну, кажу, рік – це не все життя. Рік можна потерпіти. Ну, і так пропрацювала і стала фізіотерапевтом. У Йордані ніколи не думала, що оберу цю спеціальність. Ну, кажу, видно, доля так склалася. Так що так склалась доля. У 18-му році я ще 3-ю доньку народила. Вже її народила тут. Вже нікуди вже... я не їхала. Я тільки хотіла запитатися, де. Ні, вже я була тут. Я ж, мені ж кажуть, ти не можеш. А тим паче тут також. У мене жодних пологів. Там я мастер Маргарита дивилась. Тут я поперлась у літак на 38-му тижні. А тут у мене дитинка... В неї було тазове перележання. І ми щось на роботі спілкуємось, кажу, у мене дитина тазове перележання. І лікар наш каже, така, є така методика, він просто розмовляв з собою, каже, є така методика голковкалювання, яка перевертає плід. Кажу, а як? Він каже, ну є така точка на нозі, там укалюєш і все. Ну, знайшов кому сказати. Взяла і перевернула собі дитину. І що? Приходжу до лікаря, вона, я тебе вітаю, вона перевернула. Народжуємо. Отак і народили ти тут. Ти що, я такого навіть не чула і не знала. Ну, є таке. Але це краще таке робити під наглядом лікаря, тому, бо я собі не робила трішки ускладнень. Але, слава Богу, все минуло, все. Ну. Треба бути трошки з розумом, а не експериментувати. Ну, так, слава Богу, вдалося так і народилися. У тебе 3 донечки, так?
Так, у мене три донечки, слава Богу. Як Віка на Шаваті казала, у тебе чоловік, він батько донечок, йому не підходять хлопці, mm-hmm. він такий у тебе для донечок. Mm-hmm. І він їх обожнює, обожнює він просто одна краще іншої. Як я помітила, спілкування твоєї сім'ї йде українською мовою. Я вам скажу, чоловік мій навчався на російській мові, тому що в нас тоді ще для іноземних студентів була російська мова. І коли він познайомився зі мною, у мене спілкування, у мене не було чистої української мови, у мене був суржик. І вдома ми з батьками суржиком спілкувалися. Телебачення ми дивились українське, в школі українська мова. Тобто скрізь мене була українська мова. В університет поступили також, я пам'ятаю, що викладачів, вам якої мови, українська чи російська? Українська. Але були викладачі, у нас було багато викладачів євреї. Євреї, які приїхали з Західної України. Але не знаю, чому вони не знають українську мову. Деякі знають, а деякі просто російськомовні, чисто російськомовні. І такі євреї-євреї. Такі. Важко з ними було. І особливо був у нас такий викладач по топографічній анатомії. Дуже такий суровий. І він читав лекції російською мовою. А з нами були студенти з Тернопільської області, з Львівської області. Мені завжди я обожнюю Україну. Україна, я її просто, я її обожнюю. А особливо Західну Україну, на жаль, я не була на Західній Україні, але це моя мрія. Я люблю спілкуватися з людьми Західної України. От діалект оцей, оці такі. Мова така милозвична, така протягнута, така. Мені так подобається. І це моя одногрупниця була з Рівненської області, Олена Карпуша. Вітання тобі, Леночка. Ну, це взагалі. Вона пам'ятає, каже, а на що ви ото в олів'є води наливаєте? Як на окрошку робить? І вона дуже, вона в нас була така здобна, каже, а що ви таке їсте? А що ви такі, а що ви так розмовляєте? І вона так сама. Я так любила з нею розмовляти. У нас був, це вони з Західної України, з Заходу України, краще казати. Так. Не хочу ділити Україну. І коли йшла лекція російською мовою, вони пишуть паралельно українською. І мені це так подобається. Зараз я також це вмію. Але тоді я за ними намагалась. Кажу, що ви не можете? Я не можу. Я хочу так. А чого я не можу? Але він так швидко диктував, що ми навіть ні на якій мові не встигали писати. Але так, дивіться, паралель так українською мовою і муж українською мовою. І з чоловіком я спілкуюсь так, як суржиком. І він також почав так спілкуватись. І в нього шостий курс. На шостому курсі здавали державний іспит «Крок» називається. Це був всеукраїнський іспит, він в один день по всій Україні для студентів-медиків. І для іноземців це був перший рік, коли вони здавали цей іспит. До цього вони не здавали. І не було для іноземців бази іспитів, бази питань російською мовою. І він знайшов питання українською мовою. Він ніколи не вчив українську мову, ніколи не читав. Він вчив ці питання, я йому трошки допомагала, і не вивчив українською мовою. Кажу, харам, ти будеш їх здавати зараз російською, ти вчив на українській. Тому так і вийшло. І вдома ми з суржиком спілкуємось. Колись ми підвозили мою знайому, в поліклініці я працювала, зі мною доктора була. Вона з Киргизії, і вона російською розмовляє. Вона росіянка, але так вийшло після Союзу, розпався, вона в Киргизії залишилась і отримала там паспорт. І ми її підвозили, і вона ж розмовляє, потім чоловік каже, слухай, вона розмовляє не як ти. Кажу, ну звісно, вона ж російською. А ми якою? А ми не російською, вона змішана трошки, бо він не всі слова, звісно, розуміє, не всі знає. Я останнім часом навіть повідомлення інколи пишу українською. Я не розумію, кажу, ти розумієш. А ти читай. Кажу, арабську намагаюся розуміти. Кажу, ти намагайся. Тому так. Дана у мене це взагалі унікальна дитина. От не хвалять своїх дітей. Я не те, що хвалю. Я не хвалю своїх дітей. Я ніколи їх не... Там, моя дитина найкраща. Ні, у мене діти звичайні. Але от про Дану хочу сказати. Юля не дасть збрехати. Вона приїхала сюди, їй було 5 років. З 3 до 5 років вона ходила у садочок, вчила українську мову. 3 рази на тиждень я її водила просто мову вчити.
Її не хотіли брати, бо там брали дітей з 5 років. Її взяли в 3 роки. Тобто вона дійсно здібна. Угу. Навчила там, Світлячок називався. Сюди приїхала, одразу вона перейшла на арабську мову. І вона в неї пішла легко. Вона навіть закінчила та у Джигі Адабі. Адабі – це гуманітарій. Угу. І всі, навіть родичі чоловіка, вони завжди вважали, що Дана погано знає мову, бо в неї мама іноземка. Іноземка, так. І були здивовані. І вона ще й набрала високий бал 93,8. Всі були шоковані. Mm. Ми ходили в українську хату. І як тільки вона відкрилась, ми з першого дня ходили в українську хату. Вона брала участь в усіх конкурсах. І в конкурсі Тарас Шевченко, як називався, «Має таланти», так? Якось так називався конкурс. Вона займала призові місця. Друге, третє, один раз перше місце зайняла у написанні Дану. Творів. Я пам'ятаю Дану і пам'ятаю, що я підходила до кожної дитини, стояла, не виправляла. Так, так. В Дани. Вона писала, сама. Так, я вдома її граматику, але вона писала. Так, граматика трошки, кажу, ну це дійсно унікально. Але придумувала тексти, вона читала і сама писала твори. Я їй лише підправляла граматику, угу. Щоб було граматично вірно, бо звідки вона її знає. Вірші Тараса Шевченка вона вчила. І що саме цікаве, в неї немає акценту ні в якій мові. І зараз вона вчиться на прикладну лінгвістику англійської мови плюс іспанська. Ще збирає, ще сама вдома вчить корейську. А говорю, ну ти просто, в мене нема талантів. А говорю, а це як називається? Найбільше а говорю, я арабську, скільки тут живу, не можу вивчити. А ти скільки мов сама просто сидиш і вчиш. І от всі діти різні, от інші діти не такі. От друга дитина, дівчина в мене, Ляна, їй важко мови, наприклад, даються. Їй легше вчити математику, скажімо, там щось такі точні науки. Науки так. Мова важко йдеться. Хоча вона все життя прожила тут з народження. Але і арабська їй важко дається. Ну, всі діти рінь, кажуть, ну от талант. А це як називається, не талант? Найбільший талант. І отак ми вдома, у нас, тобто, ми спілкуємось, намагаємось українською. Я колись сказала чоловіку, спілкуйся зі мною арабською, бо я не знаю арабську. Я кажу, дуже чудово розмовляєш російською, суржиком нашим, скажімо. Да? Кажу, ти навіть акценту немає, я не знаю арабську, говорю, мені соромно. Він починає з нами, давай нормально спілкуватися, я не хочу так. Та сама мова. Ми спілкуємося арабською, ми спілкуємося англійською. Давай нормально, так не подобається. Ну, давай. Арабську мене свекор мій навчив виписати. Ми перший час з ними жили. Ми жили 2 місяці разом. 2 місяці, нам достатньо було. І мені, і свекрусі. Ми любимо одна одну, але порізь. Дякую їй, вона мене навчила арабські кухні, вона мене навчила готувати. Я не знаю, як ми з нею спілкувалися, я приїхала, не знаючи мови. Але я її розуміла якось, і на ми так легко спілкувались. І свекор у мене, він вчитель арабської мови, він пише книжки, він у спілці... Письменників. Він пише книжки для дітей. Угу. І він мене вчив оце мову, він мене вчив букви писати, читати. Тобто це як він мене звати? Тому що тут я дуже рідко захожу книжки для дітей. Його це. Звати Халід. Халід – це мій чоловік. Його звати Ясір Халід Аляме. І є його книжки, продаються. Я вам подарую його книжку. На жаль, тут немає у дітей в кімнаті. Вони собі позаховували книжки. Тому що інколи питаються навіть у місцевих, слухайте, а у вас взагалі є, наприклад, народний фольклор, як в нас є, казочки, колискові? І я здивувалася. Я вже скільки людей питала, мені сказали, тільки наспівали одну арабську колискову. Кажу, ви що, араби? Ваша ж така глибока так, історія, так. Культура. Така мова багата. А я не можу знайти, я не можу докопатися. Я показую, наприклад, українські. Мене чоловік обожнює, коли я співаю йому колискові. О, як цікаво. Я читаю казочки. Курочку рябу він знає на пам'ять. От, і може повторити слово в слово, без розуміння. Я йому робила переклад, ну переклад не буде. Мене теж чоловік курочку рябу любить. Кажу, розкажи мені казку. Жили, були діди, баба, і ми курочку, і ми також курочку рябу. Хто ще листок заключається наших імена дев'яти кутів?
Це нічого, нас курочка раба довго тримає. Та там плакав за яєчком розбитим. Нічого. Але так, це розслабляє, він запам'ятав, коли ми перетинали кордон Словакії, України. Український прикордонник питався, в чому чоловіка, так згадалося. Чоловік розмовляє українською. Я така, чоловіка, раз, ліктем під бік, він такий, слава Україні! Прикордонник такий, героям слава! А потім такий, а він ще щось може сказати? Кажу, може розказати курочку рябу, хочете? А він такий, ні! А так би розказав. Молодець. Так, це єдине, що він знає українською мовою. Там все елементарно, дякую, але розуміє. Головне розуміти. Так. Більше, я дуже старалася, щоб мої діти вчили мову, щоб знали мову. І от з даною у нас не було проблем, а от Ляна, в неї арабська мова була трошки гірша. Потім, все, досить дивитися ваше телебачення, давай арабські мультики дивитися, вона не знає арабську мову. Ну, цікаво, хоч і так також арабські казочки, навіть написані авторами. Так, так. Це цікаво буде. Ні, цікаво. Цікаві також. І він пише більш вірші. Він пише дитячі вірші. Теж для дітей. Так. Це дитячі теж вірші. Він був директором школи, багато працював, тому в нього освітяни навколо нас. А ми лікарі. Колеги. Ми лікарі, а вони освітяни. Інтелігенція, все одно інтелігенція. Так, цікаво. Тебе теж ще є члени твоєї сім'ї. Котики. Котики є у нас. Як тебе котики з'явилися? Котики в нас з'явились. У мене вдома були котики. І в Україні котиків приносив тато. Мама була проти. Тато приносив. І вони залишались, куди дівати. І тут я звикла, що в мене завжди були коти. Я кажу чоловіку, я хочу кота. Не буде в нас кота. Це зараз, наприклад, в Йорданії, от я бачу, вже мода стала на тварин вдома, і багато зоомагазинів, і все. А тоді, 2011 рік, це була дикість, які коти, нема ні зоомагазинів, нічого. І я кажу, я хочу кота. Не буде в нас кота? Кажу, буде в нас кіт. Каже, або я, або кіт. Кажу, кіт. Він образився. Потім каже, я вже знайшла кота. Де кота ти знайшла? І ми тоді жили в Марка. Шамалія, а кота я знайшла на Шара, на Джама-Орданія, там район. Кажу там, аж туди їхати? Кажу, да. Ну, поїхав, приніс кота, тільки щоб я його не бачив ніде, ні на столі, ні на ліжку, ніде. Кажу, добре. Вони разом живуть. Кіт від нього не відходить, чоловік від нього не відходить. Колись я поїхала в Україну, я щороку їздила в Україну, до корони. І був Рамадан. І чоловік присилає фотографію, Рамадан, і він прийшов з роботи, а треба щось їсти, і він купив простет, дві курки, одну собі, одну коту. А до нього ще прийшов племінник у гості. Каже, о, ти мені купив? Ні, це коту, це не тобі. Такі відносини в нього з котом. Скільки тебе зараз на даних батьків? Зараз 5 котів. Другого кота донька приїхала зі школи якраз і каже, дивлюсь, у нас під під'їздом кіт. Маленьке кошенятко помирає. Їй стало шкода, і вона принесла на наш поверх. І ми приходимо додому, вона каже, я прихожу, а тут кошеня у нас у під'їзді. Ну добре, погодували, віднесли на вулицю. Потім ввечері чоловік пішов в магазин. Дзвони мені, вийди, кота забери, він помирає, треба рятувати. Ну, поки лікували, рятував, він дійсно був дуже хворий. Ми щодня думали, він помре. Доктора Люда нам вилікувала його, слава Богу, і він залишився в нас. Треба ж дати ім'я коту. А він рижий. Думали. Я кажу, він на Путіна схожий. Який Путін? Каже, ми його Вова назови. І в нього, от як назовеш, так і буде. От у нього характер путерський. Він страшний. Він на всіх нападає. Ми його ховаємо від усіх котів, бо він на всіх нападає і прям у шию він хоче їх з'їсти. Ми від нього ховаємо все. Хоча він спочатку так ніжиться, такий ніжний, ну такий. А потім гами за носа тебе вкусить. Це Путін. Ти на що кота так назвав? Давай перейменуємо його. Вітаю, в тебе сім'ї живе Путін. Ні, він просто Вова. Просто Вова. Йому прижилось, ми не можемо йому прижити. Характер страшний. Ми його боїмось.
А на вулицю викинути? Один раз ми розізлились, і чоловік відніс його на вулицю, бо в нас є кішка ще маленька. Також чоловік приніс. Каже, я хочу чорного кота. Він приніс. Каже, я пожиткувала. Він не треба було шуткувати. І це кішечка. Вона така маленька, чорненька. І цей Вова, він її ненавидить. Він як тільки її бачить, він її заганяє в куток і сразу в шию їй. І просто стоїть. І тому вони не зустріли. Ми намагаємося. Він так до неї заскакує, ми завжди на чеку. Угу. Тому що він такий агресивний. Раптовий, агресивний. І він може забігти, ти не помітиш, що він забіг. Тобто це страшне. Але він такий ніжний. Ти вже з сім'ї. Ну і ще один кіт білий. Це турецька ангора, блакитноокий. Такий він пухнастий, такий баранчик. Глухий-глухий. Також ми йшли за лавашом. Кожного разу, як ми кудись йдемо за лавашом, у нас щось з'являється. І ми пішли за лавашом, і він прийшов, чоловік каже, треба його погодувати. Ну, ми його погодували, і наступного ранку він прийшов до нас додому. Ну, і що робити? Від нього хтось викинув, тому що він глухий, і він дійсно себе веде. Ну, якщо людина не любить кота, вона його буде, він буде дратувати, тому що він кричить, він не чує себе. І він дуже гучно, громко кричить, він не чує свій голос, не вміє нявкати. І цей крик, це дійсно крик, як наче дитина мала кричить оце. Тобто це дратує. Ну і так залишилось. Нікуди його не дінеш. Ти відповідаєш за тих, кого ти приручила? Це дійсно. Ну і як це ж тут живемо, дійсно є різниця між Україною і Йорданією. Я завжди згадую татові слова, як він же ж працював довгий час на півночі, в тих снігах. Також пустеля, але снігова, холодна. І завжди, коли він приїжджав, він казав, наше місто – це рай на землі. Який рай? Звичайне місто. Ну і коли ми малі, що ми розуміємо, тим паче, коли ми нічого не бачимо для порівняння. А в нас місто, в мене будинок, у мене з вікон видно озеро. Тобто через дорогу перейти, і ми вже на озері. Озеро Чеха називається. Пляж, дуже чудове озеро. По другу сторону будинка, також через дорогу перейти 5 хвилин, там річка Псел. В нас ще є голубі, тобто в нас місто, річок і озер. Це просто, в нас навіть будинки построєні, побудовані на болотах. Там було дуже багато води в нас. І оці штучні озера, але вони з'єднані. Є з'єднані, а є з цими природними фільтрами. Тобто вони чисті, завжди чисті. І оце я зрозуміла вже, коли потрапила сюди. Кажу, так, дійсно, це був. Це там рай на землі. І кожен раз, коли я їздила, мені чоловік каже, я кожного разу боюсь, що ти не повернешся. Я дійсно перший час тут на чемоданах, на валізах жила. Я їх навіть не розкладала. Ми як тільки що, все, я їду, він добре. Каже, він до сьогодні каже, я, мабуть, роки 3 чи 4 чекав, коли ти поїдеш, і мені так було страшно, так було лячно. Ні, залишилась, вже залишилась. Та, ну, хорошими чоловіками теж не варто розкидатися. Та, і ото, кажу в тебе, троє дівчат, лікар-педіатр такий. І мені дуже пощастило, кажу, от коли в нас діти хворіють, я така спокійна. Кажу, от інші мами, вони так, що я буду нервувати? У мене чоловік-педіатр, ти все зробив, що я буду нервувати? Він нервує. А він так нервує. Воно, коли свої діти хворіють, в тебе мозок відключається. Я пам'ятаю, в нас середня донька дуже сильно захворіла в садочку. І він так за неї перелякався, довго не могли діагноз поставити. І він бере оцю книжку свою здоровену, і з кінця, там де то найважчі хвороби, він з кінця починає листати. Щоб виключити все. Боже, в неї це... Що закрити книжку? Він так нервує, а я така спокійна. Думаю, чого я така спокійна? А тому що повністю довіряєш людині, тому що, знаєш, він вилікує, щоб не було. Це найголовніше, це довіра один до іншого. І вже доросла, коли підросла, там буває захворіє, вона підросла. Вона твоя дочка, і вона завжди твоя дитина, лікує. До кінця життя. До кінця життя, так. Ой, це цікаво. Так. Так що так, цікаво. І працюємо ми з ним разом в одній лікарні, в місті Зарка. Ми працюємо в державній лікарні.
Інколи деякі кажуть, як ти з чоловіком в одній лікарні? Знаю, мені зручно, мені спокійніше, я знаю, десь він поруч, щоб він тут... Захист. От, не знаю, поруч з ним спокійно. Нема такого, що там чоловік з дружиною разом працюють, це їм шкодить. Туди їдемо разом, назад, час проводимо. Як я буваю, кажу, ти не буваєш з ним? Та ми цілими днями разом, ми туди разом, назад разом. Ну, але ж пожалітися треба. Ну, що, мені треба щось вже сказати. Так що таке буває. І разом ви їздите на роботу, разом приїжджаєте з роботи, так чи ні? Так, так. Разом він вже спеціаліст, у нього немає цих частих чергувань, інколи бувають, коли він їздить, але так. Разом так зручно. Їздить. Зручно і дешевше. Зручно і дешевше. З якого? Економніше. Ну, він, ну, я пам'ятаю, мені ще мама казала, ну, от араби, вони такі от жорсткі. І ми, що ми про арабів знали? Нічого. А от дійсно такі, от кажу, ти не араб. Коли на нього звісно, кажу, ти на арабів схожий, я араб. Ні, ти не араб. Ти не схожий. Каже, я індус, бо він народився в Омані. Його батько також був у відрядженнях. Не у відрядженнях, а він працював в Омані, в Саудії, в Сирії, багато працював. І він народився в Омані. І от він каже, якраз як я народився, вимкнули світло в лікарні. Я кажу, ну тебе підмінили, ти індус. Ми так шуткуємо. Ти коли збиралась летіти в Йорданію, ти знала, де взагалі знаходиться ця Йорданія? Ні, я ще, я кажу, а ти звідки? Я з Йорданії. А, він знає, що, а, знаю, звісно, ну як це, соромно сказати, що не знаю, що взагалі нічого. І я пішла до нашої найрозумнішої студентки, яка знала все, каже, Літа, де Йорданія? Не знаю, десь в Африці. Кажу, це ж Йорданія в Африці. Африканець. Ні, ми не в Африці, ми в Азії. Так у нас було цікаво. Але все одно доля привела в Йорданію. В принципі, країна, як я кажу, специфічна, вона не є непоганою, ні занадто доброю. Ні, я звикла тут. І знаєте, що тримає? От дійсно, коли сім'я, чоловік, робота, коли ти цим живеш, то я інколи кажу, а що б змінилося, якби я була в Україні? Я живу родиною. Яка різниця? Так, є, звісно. Але в цілому я більшу свою частину проводжу або на роботі і вдома. Тобто, кажу, якби я жила в Україні, було б те саме. Робота і дім. Мені головне, щоб моя родина була зі мною, мої діти, мій чоловік. А інше не грає ролі. Не грає ніякої ролі. І ми до корони, чоловік мій не міг їздити в зв'язку з роботою, він не міг брати відпустки. Я з дітьми їздила щороку в Україну. Потім корона. Перед короною чоловік поїхав зі мною в Україну, щоб оформити постійне місце проживання. І це було, він до цього, він не був 10 років в Україні. Для нього це було, він дуже рад, він дуже любив Україну, особливо наше місто. Воно маленьке таке, і це було для нього велика радість. І ми оформлювали документи, потім корона, ми нікуди не поїхали. І після корони я не могла поїхати, бо донька була та у джигі, готувалась, не могла їздити. А чоловіку треба було їхати забирати довідку. І він сам поїхав, з племінником своїм поїхав. І все. Це була наша остання поїздка, його, вірніше, поїздка. А моя остання була в 19-му році. І каже, якби мені раніше хто сказав, що я 5 років не буду в Україні, каже, я б сказала, ви божевільний, такого бути не може. Ну, якщо чесно, треба її, бо коли я щороку їздила, це як перезавантаження. Перезавантаження, так. Бо зараз це все давить. Тим паче ще така ситуація, воно все давить. Постійно в якомусь напруженні. Стрес. Дуже-дуже важко. Ну, будемо чекати. Найкращі часи. Мама зараз в безпечному місці, саме головне. Мама, коли почалась війна, мама була тут. Вона якраз з чоловіком приїхала в 21-му році сюди. І вона була тут. Їй погано тут. Вона не любить Йорданію, їй тут. Це не їй.
вона любить своє у себе вдома, її трошки напряжно. Вона перший час радіє, що з нами, сумує, звісно. Потім це все набридає, і я весь час на роботі їй не приділяю достатньо уваги. Кожен зі своїм характером. І вона по 3-4 місяці поживе, максимум 6 місяців, потім їде. Потім, ну і так, їздимо туди-сюди. І вона збиралась їхати у лютому 22-го року. Вона вже каже, все, я поїду додому, я вже не хочу. Кажу, ну добре. А я якось так була зайнята на роботі, що я новинами не дуже цікавилась. Чоловік каже, якраз десь 20-го чи 19-го, десь отак, у середині лютого, мама каже, бери мені квиток, я поїду на найближчий рейс. Я кажу, чоловіку, треба взяти мамі квиток. Він каже, слухай, почекай 5 днів. От мені здається, щось буде. Кажу, що буде, нічого не буде. Кажу, а мама додому хоче. Поїде додому, почекай 5 днів, до четверга почекай. Не буде нічого, до п'ятниці. У суботу поїдемо, купимо квиток. Розумію. Слава Богу. Бо якби він цього не сказав, в день 21-го вона б могла поїхати, і 22-го вона б опинилась, хто знає. І я кажу, це просто Бог врятував, бо це, ну, кажу, взагалі. І почалась війна, і, ну, дуже важко почалась війна. І на той час якось я, у мене ще сестра двоюрідна в Сумах живе з тіткою, ми ж... Ну, якось останнім часом перестали часто спілкуватися, рідко. І це зблизило нас, ми стали більше спілкуватись, дуже за них переживаю. Сестра розповідала, що, каже, прям під вікнами танки їздять, не в окупації, але вони ж були все одно замкнені, місто Суми. І оце розмова з нею, це просто сльози, як тільки я дивлюся. Я коли дивлюсь, потім починаєш звикати до новин, і коли я дивлюсь загрози артилерії, ну це нічого, вона там десь сяде, постріляють, вона в підвалі пересидить. Уже якась ти починаєш розуміти, як можна сховатися. А коли повітряна тривога, все, ти розумієш, це все. І вона, як згадую її слова, згадую її стан, Це просто якийсь жах. Але також вона з гумором каже, казали, будуть у церкві, тоді щось, не водохрещі, на Пасху, мабуть, тоді щось було в церкві, не пам'ятаю точно. Каже, щось повинні були роздавати, чи яйця, чи щось, бо не було ж продуктів, магазини всі, нема ні завозу, ні відвозу. Все ж вже зачинено. Вона каже, сказали, у церкві будуть... Стається яйця, не пам'ятаю. Ну, каже, я пішла в ту церкву. І тут почалася тривога. Каже, що мені ті яйця? Я не буду зараз збиватися. Чого вона сюди прийде? Ну, то так посміємося крізь сльози. Це сміх крізь сльози. І тьотя моя також, вона живе. Мамина сестра, вона живе у пригороді, село міського типу Бездрик називається. Вони ближче до Тростянця, а Тростянець був окупований. Вона каже, танки їздили, все страшно. А вона живе сама в будинку. Також каже, я розсаду висадила. А тут стріляють, ракети сідають. А я ж тою розсадою по хаті бігаю. Мені ж треба розсаду зберегти. Що ти думаєш? Ти себе рятуй, на розсаду, каже, упала, об двері стукнулась, на розсаду зберегла. Наші українці, вони непереможні. Потім також це літко минулого щось дзвоню. А, читаю тривогу, кажу, мама, у вас тривога. Так, да, ми на городі. Кажу, так тривога. Нічого, треба ж докопати, яка тривога. Зрозуміло, наші люди. Але все одно це страшно, це... Мама поїхала туди вже у вересні 22-го року, вже каже, все, я не можу, я поїду додому, вже наче тихіше, тягнула її додому, вона поїхала. Перший час їй було дуже лячно, дуже страшно, там люди вже звикли, а вона ж, ну це попасти у війну. Зараз вже звикла, вже різне буває, нічого, місто Суми, всі знають, що
По-різному пригорода в нас. Немає кордон стертий в нас, немає ні сел, ні містечок маленьких, немає нічого. Суми наші – це герой просто, у нас немає ніякого захисту. Люди самі себе рятують, як можуть. З самого першого дня. І дуже було прикро чути, коли казали, ми здивувалися, що Суми вистояли. Ми їх здали з першого дня. Хоч би не казали. Ну, це просто. Це просто жах. У них немає права так говорити. Ну, вони ж думали, що вони похвалять Суми. Ну, ви цими словами показали, що ви просто все здали. Так. І ми здивовані, що Суми... А куди ж Сумам дівати? Суми вистоять. І врятують, і Київ, і все врятують. І Харків вистоять, так? І все вистоять. Будемо чекати. Це важко, дуже важко. А? Як я постійно кажу. Це життя. І навію усім кожного разу. Рано чи пізно війна закінчиться нашою перемогою. Звичайно. Рано чи пізно міста відбудуються. Це вже будуть інші міста. Але, на жаль, краще. Це буде довго, тому що руйнування було. Це як я дітям своїм кажу, у мене чоловік, він з Палестини також тут. Кажу, ми звідки? Батько не в своїй країні, я не в своїй країні. Так, ми тут громадяни, але ж у нас є батьківщина. Кажу, ви бомжі тут. Ну так, шуткуємо інколи. Але дуже прикро, чесно, якщо, коли знаєш, що діти твої не можуть побачити твоєї батьківщини. Ні батькової, ні. Старші знають, менша донька не знає. Але вона знає, що війна в Україні, вона співає українські пісні. У нас першого дня співає «Ой, у Лузі, червона калина навчила». Тобто намагаюся виховати патріотизм в дітей і до України, і до Палестини, щоб вони поважали країни своїх батьків, і щоб вони вчили наперед. І завдяки цьому проєкту наші діти, онуки будуть знати, хто їхні і предки. Так. Я кажу, ваші правнуки побачать свою прабабусю. Так. Це ж цікаво. Це слід. Дай Боже, люди. Збережеться це інтерв'ю і всі інші. Це цікаво. Мені, наприклад, було б дуже цікаво побачити про моїх прапрапрадідів. Звичайно. Якби щось було. Якби щось збереглося. Але, на жаль, нема нічого. Так, тому що коріння теж відіграє велику роль. Так. І не усіх є змога дізнатися про своє глибоке коріння. Так. На той час не було ні інтернету, а не так давно і фотографій не було. Так. От, а це той слід, плюс який... у нас в Україні завжди то війна, то голод. Як мій тато, він народився у 47-му році, це післявоєнний голод. Його тітки жили у війну, у Другу мирову, і вони жили у Голодомор 33-го. Він мені розповідав, я була маленька тоді, мені було цікаво, але подробиць я не пам'ятаю. Угу. Тато цікавився історією. На жаль, зараз я не можу цього спитати, тата немає, їх немає. Але я знаю, що і тому завжди не залишають нам пам'яті. Так. Нам не залишають пам'яті. Стирають, нас стирають нашу пам'ять. Я навіть пам'ятаю, ми вчили історію України, і тато мені питає, що ви вчите? Кажу, тето. Так, а насправді було ж не так. Ну, ладно, вчи, як вас вчать. Але я тобі розкажу, як було. Дуже прикро, що в нас так. Це добре, що зараз відкривається те, що було раніше закрите. Так. Що історія починає висвітлюватись не так, як нам було нав'язано. Хоча... І от коли кажуть, у нас пригнічують російську мову, я згадала... У мене мамина сестра рідна, вона живе в Москві. Вона свого часу вийшла заміж за українця, але у Радянському Союзі переїхали до Москви і там залишились росіянами. І ми часто їздили до них у гості, особливо на Новий рік. І я пам'ятаю, ми приїжджали, тоді ще мала була, і мені мама завжди казала, у метро мовчи, не гекай. Так хто кого пригнічував? Угу. Не гекай. Хай скажуть, чи є хоча б одна українська школа на Кацапі. Немає жодної. Так, справа не в школі. Я навіть на вулиці не могла спокійно. Мене пригнічували там. І мама, пам'ятаю, щось мама по телефону розмовляла. Ну, ці автомати були на вулиці. І оце ж вона з племінницею, з сестрою моєї двоюрідної Людою, розмовляють по телефону у Москві. І їх почули чоловіки, що в них український акцент.
Ах, хлушки, а давай за ними біг. Я не пам'ятаю, що там було, але каже, ми так тікали. Каже, я в житті так швидко не бігала. Так хто кого пригнічує, іди. Це не докажеш. Так тому, це що було це... ще Радянський Союз, вибачте. Це Касапія, це країна викривлених дзеркал. Так. І довести що-небудь, чи пояснити без толку. Це не доходить. Навіть до найрідніших це вже переконалась на власному досвіді. На жаль. На власній рідній тітці, яка ж являється моєю хресною. Якщо хресна буде дивитися, великий привіт, Краснодарський край, Станиця Воронежська. І ще раз повторюю, рано чи пізно війна закінчиться нашою перемогою. Всього немає, в цьому немає ніяких сумнівів. Тому що добро завжди перемагає. Так, повинно бути. Міста відбудуються, вони будуть набагато кращі, і всі країни будуть заздрити нам, яким, якою саме. І тільки Україна відновлювалась, і відновиться ще. Відновиться ще раз. І перший, і на останній раз ми можемо прогнутися, а потім ми випрямляємося, як та пружинка. І все буде Україна. Все буде Україна обов'язково. Які в тебе плани на наступних 5 років? Мої плани. Я не будую плани. Я вже... Мрії. Мрії. Чесно скажу, от все, що мріяла раніше, все збулося, здійснилося. На мрію ще, на мрію ще. Тому так особливо мрій нема, не буду загадувати нічого, дуже хочу в Україну. Дуже хочу в Україну, найголовніша моя мрія – приїхати в Бориспіль. Я хочу приїхати в Бориспіль, мені здається, якщо я вийду з літака, я розцілую, впаду і буду цілувати землю. Це дійсно така мрія. Побачимо, що буде через 5 років. Не будемо загадувати наперед. Добренько. Побачимо, як станеться. Але починаємо планувати, тому що через 5 років я хочу вернутися, перезаписати. Живемо сьогоднішнім днем, але думаємо про завтрашнє. Так, і не забуваємо про минуле. Не можна про нього забувати. Без минулого нема майбутнього. Так. Тому обов'язково думаємо. Так. Якими двома словами ти себе можеш описати сьогодні? Якою ти є? Яка я є? Хочу сказати, я відверта, тому що, ну, так з вами, відверта, порозмовляли, я люблю, ну, відкриваюсь людям, потім, звісно, і получаю, по голові отримую іноді, тому що не тим людям. І правдолюбива. Я люблю правду, я не люблю, коли люди лицемірні якісь. Якщо так, то так. Відверта та правдолюбива, Катруся і Сум. Чи то попередньо? Можна і так. Дякую. Дякую, Катрусю. І я вам дуже вдячна за таке інтерв'ю, за таку зустріч. Дякую за згоду, дякую за відвертість. І було дуже приємно познайомитися, поспілкуватися. Навзаєм. І ми вже зв'язок не втратимо, тому що протягом 5 років я так буду пильно здалеку наглядати, що відбувається нового в житті. І мені буде цікаво. Будемо один за одним спостерігати. За традицію нашого проєкту, кожній героїні я лишаю спогад. Це твоє ім'я, закодоване у вишивку. Катерина. Як красиво. Відверто і правдолюбно. Дякую. З іншого боку, неповторна ти є. Дуже неповторна приємно. Катерина. Дякую. От коли тебе не буде настрою, я буду коли буде якась маленька зневіра, подивись на одну і на другу сторону. У мене ще є неповторна від Олі з Акаби. А це в тебе вона було? Вона мені подарувала. Так, це тому було на мене вже дві неповторні. Так що ти повинна твердо бути переконана. Ти у нас неповторна Катерина. Дякую, дякую. Катруся, яка катує Русню. Мені це подобається. Дякую, дякую, Оксанка. Дуже приємно. Ще раз дякую і всім іншим дівчаткам. До наступних зустрічей.